Доброго дня, шановна громада Полтавської області та міста Полтава. Я звертаюся перш за все до нашого губернатора, також до депутатів, які балотувалися від міста Полтави. В Ленінському районі міста Полтави жахлива ситуація зі станом покрівлі. Жахлива ситуація з ЖО-2, тому що щодо опалювального сезону при лапках видатному нашому мерію за 5 років жодного разу я не бачив ні представників ЖО-2, які составляли пакт обстеження внутрішньобудинкових систем в місті з представниками теплоенерго. І у нас жодного разу не составлявся акт ні по вентиляційним каналам, ні по стану покрівель. Тому я просив би депутатів обласної ради, які балотувалися від міста Полтави, хоча б якось вплинути на цю ситуацію. Ще хотів би донести вам таку ситуацію, що я як член регіональної ради з питань ЖКХ неодноразово, це Валерій Анатолійович, адресую звернення до вас в першу чергу, неодноразово я повторювався і казав першому вашому заступнику Олегу Євгеновичу про гул з питань житлово-комунального господарства, на що дана людина мені каже, пишіть письма. Ну я вибачаюсь, хіба це рівень заступника губернатора? Я вибачаюсь, пишіть письма. Чому Кузин в Одесі може все зробити? А у нас одна відповідь, пишіть письма. Коли Олегу Євгеновичу Бруглу ми доносили інформацію 7 місяців тому по Тетяні Максимівні Жабко, по пані Стецюк, він нам відповідав, це гарні фахівці. І що ми маємо? Ми маємо щось резонанс на всю Україну. Тому, шановний Валерій Анатолійович, ну велике прохання, я думаю, громада мене підтримує. Ну вплиньте, будь ласка, ну це ж не рівень заступника губернатора таку відповідь давати, пишіть письма. Все, дякую.